14 липня, 12 година дня. Біля будівлі Дніпропетровської облради масштабний мітинг. 400 активістів правого сектора, народного корпусу, Айдару, а також волонтери і атовці вимагають винести на порядок денний 9-ї сесії три надважливі для них питання. Це першочергова амністія добровольцям, яка вже була підписана президентом України у 2016 році. І зараз цей законопроект лежить на столі у президента, да, формально, і президент нічого не діє, нарушаючи всі норми Конституції України. Друге питання – це продовження мораторію на землю. Більшість військових наразі чекають своєї черги на отримання землі. Можлива відміна мораторію у 2018 році загрожує тим, що обіцяні атовцям сільськогосподарські угіддя розкуплять заможні підприємці. Третя вимога мітингуючих не менш провокаційна. Лист президенту для виробки дієвого механізму щодо виводу російського капіталу з української території. Російський капітал, який перебуває на українській території, він вертається нам обратно кулями, мінами і смертями наших солдат. Мітингувальники склали звернення до президента. Свого домоглися. Обласна рада надійшла його адресатові. Голосуємо. Одним рішенням депутати надали черговій групі добровольців статус учасника бойових дій. Ми сьогодні прийняли 84 таких прізвища. Також хотілося б зазначити, що серед цих добровольців є прізвище Ярош, і це саме Дмитро Анатолійович Ярош, який теж сьогодні, як житель нашої області, був признаний Дніпропетровською обласною радою бійцем добровольця. Останнім часом обласний бюджет збагатився на більшу суму, ніж розраховували. Тож рада одностайно прийняла рішення щодо розподілу зайвих мільйонів. А їх виявилося майже 422. Гроші, які надходять від перевиконання, розподіляються на продовження розбудови соціальної інфраструктури. Це передусім заклади освіти, дитячого виховання, спортивні об'єкти і будівництво місцевих доріг. На капітальний ремонт доріг виділили 60% коштів. Ще понад 11 мільйонів піде на довгоочікувані академічні надбавки працівникам культури. 23 мільйони – на закупівлю нового медичного обладнання у лікарні. Також по 1,5 мільйона гривень отримають театр опери та балету і Академія музики імені Глінки. За ці кошти заклади мають зробити капітальний ремонт фасадів. Юлія Красовська, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.